Ювілейний фестиваль козацької пісні «Байда» відбудеться без конкурсів. Переможців цього разу не буде. Якщо ці всі роки проводиться фестиваль-конкурс, де лауреати були, премії, призи і так далі, то в цьому році ми запрошуємо в першу чергу колективи, які були переможцями минулорічних оцих всіх фестивалів, які проводилися впродовж попередніх 9 років. На Покрову до Тернополя з'їдуться творчі колективи з усієї України. Фестиваль урочисто відкриють 14 жовтня о 12-й годині в Тернопільському академічному драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Виступи учасників розпочнуться о 12:30. Якщо ж буде сонячно, то всеукраїнський фестиваль козацької пісні «Байда» святкуватимуть на театральному майдані Тернополя.